Вчора у Сенаті американські законодавці зустрілись з послами України, Грузії та Молдови з нагоди підписання відповідних угод про асоціацію з ЄС. Дипломати висловили свою стурбованість щодо ситуації в регіоні. Американські конгресмени пообіцяли надалі надавати допомогу. На події побував Олексій Кузьменко. Посли трьох щойно євроасоційованих країн – Грузії, Молдови, України – приймають вітання у Сенаті. Звучать промови з вуст американських політиків першої ланки. Республіканець Ед Ройс, голова Комітету Конгресу із закордонних справ, нагадує, чим США вже допомогли Україні. Каже, далі буде. Ті резолюції, які вийшли з мого комітету, показали, що ми підтримуємо демократію, самовизначення і незалежність. У випадку України наші резолюції включали значний тиск на Росію та сильні ініціативи на підтримку України. Святковим інсайдом з послами ділиться демократ Кріс Мерфі. Каже, у ЄС виступають за те, щоб асоційовані країни з часом стали членами Союзу. Америка ж допоможе ресурсами. Підписання угоди – це лише перший крок. Попереду багато змін всередині країн, іноді болючих змін. Необхідно, щоб процес йшов далі, і США можуть зіграти тут значну роль. Привітати з наближенням до Європи прийшов сенатор Тед Круз, зірка консервативного руху чаювання. Велеречиво обіцяє, США підтримують боротьбу за свободу. Ми готові разом виступити за свободу у Грузії, Україні та Молдові, за право кожного чоловіка та жінки йти до своїх мрій вільно, без закордонного тиску. Від самої Європи депутат Бундестагу Шокенгоф, заступник голови групи християнських демократів та християнських соціалістів. Він каже, Путін влаштував протистояння хто кого. Шокенгоф вірить, ЄС протистояння виграє, але не збройно. Наш спосіб життя, наше розуміння економіки, політики та суспільства виграють у цьому змаганні. Бо у площині цінностей, м'якої сили, люди прагнуть того, що має Європа, того, за що вона виступає. Представники країн-іменинників у м'яку силу не вірять. Посол Молдови каже, регіон тримають у заручниках. Те, що відбувається на Східній Україні, засвідчує істину, яка нам добре відома. У Європу повернулись рушійні сили холодної війни. Історія Європи намагається переписати наново руйнівні сили, які діють за сценаріями, написаними, мабуть, Сталіним. У нашому регіоні проти м'якої сили вони використовують жорсткі методи і залякують слабших сусідів. З вуст посла України звучать слова реалії. Гібридна війна, тероризм, говорить, зупинять Росію лише санкції. Верхівка Росії не змінила стратегію. Її мета – не мирне вирішення, а створення тривалого конфлікту в Україні за тим же сценарієм, що був використаний у Молдові та Грузії. Щоб не допустити цього, ми закликаємо ЄС та США накласти на Росію секторальні санкції проти банківського, енергетичного та IT-секторів Росії. Підтримку обіцяє Джон Маккейн. Він каже, успіхи Грузії, України та Молдови всупереч тиску Росії надихають інших. Хочу лише сказати моїм друзям у Молдові, Грузії та Україні. Американці з вами. Народ цієї країни знає, що перед кожною з ваших країн стоять унікальні виклики. Я вірю, що люди, яких я представляю, зараз підтримують вас, бо ми переконані, що демократія та свобода – це найкраще для усіх народів. Мені випала честь відвідати усі ваші країни, і події, які ми сьогодні відзначаємо, дуже мене надихають. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».